продовжуємо мовлення. Нагадаю, що мене звати Сергій Мельничук, і традиційно о 6-й годині вечора в неділю приєднується до мене Бачу Карчалава, з яким ми обговорюємо те, що відбулося в Україні протягом тижня. Доброго вечора. Я пропоную зразу розпочати з найголовнішої, як мені видається, теми, яка відбулася на цьому тижні. Минулого разу ви казали, що ми дуже мало говоримо про Схід. Цього разу будемо говорити про Схід багато, тим паче, що я про що. Я думаю, що ви зрозуміли, що будемо говорити про затриманих бійців, спецпризначенців головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, про Александрова і як другого? Капітан Александров Єрофієв. І Єрофієв. Так, оці двоє товаришів затриманих військових показали журналістів у вівторок. Журналістам показали у вівторок. Настя Станко там у нас побувала. Сюжет подивимося і почнемо обговорювати цю дуже цікаву тему. Одне прохання. Без давки плати дуже маленькі. Тому без давки всім буде надана можливість зазняти свої карти. Вас впускають в палату, вас ви можете зняти. Чисто велика. Єдине мінімум запитань, ми домовлялися. Вони оскільки йде слідством. Ми просили ви дійсно шанувати ті наші домовленості. Тим більше ми з цього дійсно справді намагаємося не робити шоу, як це роблять наші колеги з того боку. Тому добро. Просто зафіксувати готові факт присутності і те, що їм надаються. Скажите, вам не страшно? Мы домовлялся запитання задавать. Может, вы что-то хотите родителям передать? Я все хорошо. Может, мы действительно передадим? Я обещаю вам. Я думаю, мне помогут здесь. А вы верите, что вернетесь домой? Верю. Вы знаете, что ваша страна отказалась от вас? Спасибо большое. Дякую. Ви що, випитуємо умови слідства чи що? Вони тут підтримуються без доступу до будь-якої інформації. Ми з вами домовлялися. Вони не мають знати будь-яку інформацію, показано, де слідство. Де що ви це? Колеги, для чого ви все? Колего, Здравствуйте. Как вы себя чувствуете? Что-то болит? Вас не мучают здесь? Нет. А то, что здесь только камера, это нормально для вас? Или нет. Не очень? Вы были согласны на это? Да, я первый раз. То есть вас не спрашивают? Сказали, что придут журналисты. А вы сказали, что вы согласны или нет? Я смотрю, у вас обручальное кольцо, да? У вас есть жена? Или это не обручальное? Это церковное. А с родственниками вы связывались или нет? Нет еще. Нет еще? А вчера пробовали. Вчера ми поможемо зв'язатися з родственниками, обов'язково поможемо зв'язатися з родичами. Колеги, дякуємо. Можна, може, ми їм щось передадимо вашим родственникам? Ми обіцяємо, що ми передадимо на російське телевізіння, яке вони зможуть побачити. Нічого не хочете? Ви не боїтесь зараз бути, що з вами щось случиться? На все воля Божа. Ви віруючий чоловік, я смотрю, так? Да? Дякуємо. Спасибі. Пацієнти були доставлені вчора в удовлетворительному стані, несмотря на перельот, переїзд. После кратковременного обследования они были взяты в операционную и выполнено необходимое оперативное вмешательство. Что касается ран на бедренной
кости и плечевой кости. Состояние их сейчас удовлетворительное, соответствует характеру повреждения, объему выполненных оперативных вмешательств. Проводится, кроме этого, еще медикаментозное лечение, антибактериальное. То есть, в принципе, процесс течения раневого периода после ранения, в общем-то, пока благоприятно. Ми маємо справу із діючими представниками, військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації. Я не хочу розкривати всі деталі слідства, воно триває і сьогодні, і завтра будуть продовжені слідчі дії відповідні. Але хочу наголосити, що перше, ми не одержували жодних запитів офіційних із Кремля офіційного або із Російської Федерації щодо затриманих військовослужбовців. І якщо такі запити будуть, звичайно, ми будемо давати на них відповідь каналами Міністерства закордонних справ. Ми не змогли додзвонитися до родичів за наданими нам Олександровим телефоном, але будемо намагатися це робити і сьогодні. А що би ви зробили з ними? Я розумію, якась там ненависть? Ну, не на камеру, я можу сказати, що ми б зробили. Та смисл? Поміняти краще. Казані є мама, сім'я, діти. Тож так само. Тож може й хочеш. Тож жде. Так, отже, як відбувався процес, ми вже побачили. Тобто російські військовослужбовці потрапили в полон до українських військовослужбовців. Ну, тут питань кілька виникає. По-перше, вже півтора року у нас збройний конфлікт, а це перші затримані військовослужбовці. Ну, це не перші. Ну, не перші, але перші, яких, взяли в бою, з якими правильно відпрацювали, скажімо так, інформаційно, в першу чергу. Ну, слушайте, ми вчимося. Почему? А невже це не очевидно, що якщо у вас є в активі два військовослужбовці Російської Федерації з військовими квитками, які чесно відповідають, що вони є військовослужбовцями Російської Федерації, чому ці факти зразу не переправляти засоби масової інформації? Слушайте, невже цьому раз... це не, треба Сереж, вчитися? Смотри, ну, поясніть мені. В этот раз переправили. Да, в прошлый раз попытались там путем показать великодушность и так далее, поняли, что это не работает. Ну вот, ну, к сожалению, мы учимся вот так методом тыка. Тут не получилось так, тогда сделаем вот более апробированно. Ну, логично, коли там цим методом навчаються тоді, коли немає прецедентів, нема в кого повчитися. Ну, слушайте, а ми, вибачте, влаштовуємо танго на граблях кожного разу. Понимаете, каждый человек, когда принимает решение, он все равно, когда там... принимает свое решение, если даже оно по опыту в априори неправильное, он думает, что ну, у меня в этот раз получится. Ну, когда оно не получается, потом в следующий раз он доходит до того, что принимает обязательно правильное решение. Ну, вот сейчас это было принято правильное решение, показать этих людей СМИ, сделать им интервью с «Новой газетой», с российской, с Павлом Каныгиным, да, чтобы на Россию перенести этот сигнал и так далее. Мы же понимаем, что мы поставили не очень... удобное положение Российское Министерство обороны. Да, и эти проблемы понемножку в Минобороне России будут нарастать. Сейчас просто очень много слышно голосов о том, чтобы этих людей надо признать террористами. Этих людей не надо признавать. А вот в том-то и справа, это не просто голосы. Про це заявляє, зокрема, і радник голови СБУ Маркіян Лубківський, що затриманим в Луганській області російським спецпризначенцям оголошено підозру в веденні терористичної діяльності. Нет, вот ведение террористической деятельности им предъявить можно. Но если мы их назовем террористами, официально признаем, тогда мы фактически... Ну, поймите, здесь есть вот очень тонкая грань, которую нельзя... переходить. Эти люди являются военнослужащими вооруженных сил Российской Федерации, которые получили приказ из Министерства обороны Российской Федерации, получил их непосредственный командир, который дал им непосредственно приказ о ведении диверсионно-террористической деятельности на территории Украины. Вот это правильная вещь. На самом деле, после там фиксирования каких-то вещей, дальше эти люди нам в плену здесь просто не нужны. Там говорят, пусть посидят 15 лет, там что-то, они не нужны нам для этих целей. А для каких целей они нам потребны? Они нам нужны сейчас для фиксации факта того, что такой факт существует, а дальше нам нужно максимально
выгодно их обменивать на наших военнопленных. Понимаете, то, что там кто-то называет юридически это войной, не называет, это все не имеет значения. Сейчас мы живем в условиях, в реальные условия, вот де факту у нас война. Как это называют де юре, это уже третье дело совсем. Де факту война, там надо вытаскивать Савченко, надо вытаскивать еще массу таких не на слуху находящихся военнослужащих. Ну, если наименьше там 10 человек, политв'язнями, які вважаються українськими. Ну, суть, не только политические заключенные, есть там еще масса военных, которых мы... Да, ну, вот. Не, я думаю, что на территории России гораздо больше военнопленных наших. Я зараз не про військового полону, я казав просто конкретно в Москві є підтверджений факт, що там знаходиться 10 політичних в'язнів українських. И безумовно, Савченко тоже назвать политической заключенной сложно очень. Она заключенная, но она взятая в результате боевых действий. Ну так, но она юридично зараз не є військового полону. Она заложник незаконно удерживаем. Вот я, например, не могу ее политической, но она не политическая фигура. Она сейчас стала, мы ее сделали политической фигурой, но она заложник, насильно удерживаем. Ну, фактически Россия себя ведет в данном случае как террористическая организация, да? Мы пытаемся с ними разговаривать дипломатическими путями, там, присваивать Савченко статус какой-то, еще что-то. На них это не действует. Они вот, ну, террористы точно так же берут в плен и удерживают. До речі, стосовно дипломатичних шляхів, мені от цікаво, яку гру зараз веде МЗС Російської Федерації, тому що на офіційному сайті відомства розміщена така інформація. Оп, щось я на... Наклято. Сообщення. Так, отже, за інформацією українських засобів масової інформації було затримано військовослужбовців Російської Федерації таких та таких, то російське посольство в Києві зажадало зустрічі консульських працівників з утримуваними громадянами Російської Федерації з метою надання їм необхідної допомоги у відповідності з нормами міжнародного права. Це йдеться в повідомленні, в офіційному повідомленні Міністерства закордонних справ Російської Федерації на офіційному вебсайті МЗС РФ. А потім стає відомо, що, в усякому разі, як заявляє Маркіян Лубківський, дуже часто будемо сьогодні про нього говорити, що взагалі-то ні, не зверталися до наших органів з таким проханням, Росія офіційно не зверталася до органів. Ну, я тобі не даже не удивляюсь, до судового розслідування, пише Лубківський, так. І я просто завершую, у разі надходження такого звернення, воно буде розглянуто відповідно до вимог чинного законодавства та міжнародних зобов'язань України, написав Лубківський у Фейсбуку. Маркіян, як бувший сотрудник МІДа, написав все абсолютно правильно. То, що росіяни не обращались, мене це не удивляє, тому що це дуже странно. Так, навіщо писати про це на сайті? Слушайте, ну їм зараз треба зробити те, що от некоторые здесь пытаются за благо выдать. Да? Им всеми способами зараз треба доказати, що ці люди не воєнослужащие. Поймите одну вещь, тому що весь мир знает, что это люди военнослужащие. Все, теперь России надо играть вот в эту игру. Нет, неправда, они там уволились еще год назад. Хотя сами солдаты очень удивляются этому. Понимаете? Ну, как бы, понятно. У России есть своя линия, линия лжи, и она ее гнет. Все. Ну, тут ничего странного не происходит. Та більше того, от Каныгин же буквально вчора побував у посольстві Російської Федерації. Так, і коли йому сказали, що у нас вихідний. Так, давайте послухаємо. У нас є це відео, і воно просто, ну, воно дуже дисонує з тим, що писав Лубківський, з тим, що оприлюднено на сайті Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Воно підтверджує версію Лубківського. З тим, що говорив Пісков взагалі, що, ну, так, це наші військовослужбовці, ми їх визнаємо, окей, добре, але ніхто нічого не робить. Давайте, можемо та це відео зараз показати, хлопці. Просто с кем можно связаться по вопросу экстренного характера? Меня вот попросили россияне, которые сейчас находятся в госпитале, задержанные. Россияне, да, капитан Ерофеев и сержант Александров попросили меня передать информацию с посольства России. Передавайте по почте. Ну, я журналист, я с ними встречался, брал у них интервью 2 дня назад. Можете информацию по почте передать, я говорил. По почте? А, ну, наверное, такие вопросы надо решать как-то с глазу на глаз, я думаю, да? Сегодня суббота, воскресенье, выходной. Я понимаю, что сегодня суббота, воскресенье, выходной, но, послушайте, там наши соотечественники находятся. Они находятся в неловкой ситуации. Им нужно какую-то консульскую поддержку оказать. Да, они до сих пор не дождались прихода никого из посольства России, понимаете? Это, наверное, значит, что... Алло. Да.
выключился. Что дальше? На каком месте вы выключили? Ждут поддержки. Да, ну давайте с вами пообщаемся, может быть кто-то выйдет и... Никого нет, я говорю, выходной сегодня. А в консульском отделе? Тоже. А как вы решаете вопросы экстренного характера? Объясните, пожалуйста, мне. Так. То есть, если человеку нужна срочно помощь, вы говорите ему, приходите в понедельник? Подождите. Экстренная такая помощь, какого характера, слушай. Я же вам объяснил уже, что граждане России находятся, они являются задержанными, находятся в госпитале. Они просили передать для посольства России, что им нужна поддержка, что они ждут прихода кого-то из консульских или посольских работников. Просили меня это передать. Вы, собственно, можете сами посмотреть их видеообращение, видеоинтервью, где они об этом говорят. Но я просто, они просили меня лично это сделать, поэтому я, собственно, и пришел. Исполняю обещание. Данное слово. Как слышно, прием. Не отвечаю. Ну, не відповіли. Не, ну, скорее всего, там все получили задание отвечать, что сегодня выходной или мы работаем. Думаю, что какая-то работа в этом направлении внутри российского посольства, естественно, идет. Ну, просто это такая закрытая очень работа будет идти пока. Ну, в этом нету ничего трагичного. Понятно, что Каныгина никто не принял бы, никто с ним не разговаривал. А еще журналисты какого-нибудь. А кто такие журналисты, в их понимании? Ну, не знаю, дивіться, вот тут. Сережа, ну тут ты же работал журналиста... в Москве, подожди. Ты работал в Москве? Я там, ну, татушки работал, было. Да. Ну, какое там отношение к журналистам? Особенно к оппозиционным, таким как Каныгин. Ну, Паша очень хороший человек, но к нему отношение такое у власти, знаешь же, какое. Третий сорт не брак, в принципе, но третий сорт. Ну, от тут не захотіли. Правда виглядить так. Бачите, а там якісь подвійні стандарти існують в Російській Федерації. Я зараз буду робити вигляд, що я дуже тому всьому дивуюся, тому що тут з журналістами не захотіли спілкуватися, ну, з Пашою Каныгиным, його в посольство не пустили. А Тимура Олєвського, мало того, що зустріли, його ще й запросили поспілкуватися в Тольятті до співробітників Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Три години спілкувалися, тільки тому, що він хотів поспілкуватися з дружиною одного з військовослужбовців, яка є сама військовим тієї ж частини Тольяттинської, з якою... Олександрова. Да. Жена Олександрова. Ну, слушайте, ну, понятно, они сейчас создают секретность вокруг этого всего, понимаете? Им, ну, Сереж, им надо доказать, что эти люди уволились с военной службы. И в момент вот всей этой истории, понимаешь, если сейчас они не смогут выдержать эту легенду до конца и мы докажем, что эти люди являются действующими военнослужащими Российской Федерации, то получается приказ, который они выполняли по ведению террористической деятельности на территории Украины, получен из Министерства обороны Российской Федерации и Генерального штаба Российской Федерации. Понимаешь? Россия понимает, что она все больше и больше втягивается в конфликт. И это уже нельзя скрыть. От і все. Тут Служба безпеки України, от тут цілий документ величезний, просто довжелезний, зібрала... Ні, ну це те, що ми на підпадажді. Ну що, ну дивіться, ну тут же є чітко розписано все. Ні, ну це ж ми розписали, подожди, а це живі люди, яких ми взяли, які говорять, що, ребята, ми просто виконували приказ, ми прості воєнні. Вони говорять це прямо. Только у нас кто-то, еще раз говорю, существует внутри страны, которые начинают людям вкладывать в голову, нет, мы их должны признать террористами. Не должны, мы их должны признать военнопленными российскими солдатами. Для того, чтобы вот это получило подтверждение все. То есть это не є підтвердженням у цих? Нет, ну это там результат, оперативная информация не является, это в результате полученной оперативной информации.
Это так, это вот мы, я и ты прочтем, мы в это поверим. Но если там на высоком уровне, там нужны другого рода подтверждения. А вот это задержание Александрова и Ерофеева, это и есть вот это важное подтверждение, да, доказательство. Поясните мне, якого роду має бути доказ? Тому що мені здається, що навіть якщо на переговори в Мінську, на закриті переговори, на тет-а-тет, на якому буде присутній Меркель, Оланд, Путін, Порошенко, навіть якщо там буде Обама і туди привезуть цих двох військовослужбовців, це нікому нічого не докаже. Да ні, ну Меркель, Обамі і Оланду доказувати нічого не треба, вони і так все знають. А кому тоді треба? Ну... Доказывать надо Путину, опять же, да, потому что, ну, еще раз говорю, задержание этих двух военных сейчас у них очень отняло пространство для маневра. То есть то, что они маневрируют сейчас, пытаются сказать, что эти люди уволились там за несколько месяцев и так далее. Понимаешь? А почему это не те люди, которые уволились за несколько лет до этого? Они же не могут уже этого сказать. А когда они говорят, что эти люди буквально там за три месяца до происшествия уволились, уже вызывает подозрения, потому что человек, служащий в генштабе, в разведке генерального штаба, даже после увольнения у них там есть немножко ограничения на выезд за пределы территории Российской Федерации и так далее. Ну, это ж, думаю, следующим этапом дальше. Да, действительно, что військовослужбовці такого характера, они зазвичай подписывают документы про невыезд. Про неразглашение и так далее, да. Ну, то есть там есть куча своих нюансов, которые профессионалы, думаю, знают, и шаг за шагом это может быть доказано. На самом деле, еще раз говорю, после того, когда вот эти процедуры будут пройдены, дальше эти люди отработанный материал, они не нужны. Если кто-то там руководствуется, допустим, такой философией, что вот другие испугаются, не испугаются. Военнослужащим, когда дают приказ, они идут и выполняют его. То есть особенно там такие части, как части генерального ГРУ, ну, летучие мыши их еще называют, спецназ ГРУ. Летучие мыши там вообще там подбирают очень психологически стойких людей. И там я смотрел внимательно вот это интервью, которое записывал Каныгин с обоими. Там по Ерофееву видно, что он психологически очень стойкий человек. Вот и все. То есть поэтому, еще раз говорю, после проведения определенных процедур, дальше эти люди здесь просто не нужны. От, ну, от по цій темі у мене залишилося два запитання. Перше з яких, як максимально вигідно використати цю карту нашій стороні? Ну, ми вже сказали, да, для начала показати всім, що це є люди, які прийшли виконувати приказ свого непосредственного командира, який отримав цей приказ із центру, в даному випадку з Генерального штабу Російської Федерації, Вооруженных сил Російської Федерації. А второе, дальше их обменять на максимально нужные условия. Потому что нам, да, нам нужны такие люди, вот как Кузьминых сейчас освободили. Понимаете, это люди-символы в армии. Армия, к сожалению, она не демократическое общество, да, по большому счету. Армия – это организм, который живет на авторитетах, на людях сильных духом. Так вот, тот же Кузьминых – это человек сильный духом. Вот такие люди сейчас очень нужны, чтобы их максимально вытаскивать, обучать чему-то и возвращать в армию, чтобы на их личном примере, на их примере мужества воспитывались последующие поколения. Это такие уже более философские разговоры. И второе запитання в этом контексте, стосовно того, чи потрібно далі намагатися захоплювати російські військовослужбовців. Конечно, как можно больше. Во-первых, это будет показывать то, что мы научились, вот этот случай показал, что мы научились воевать. Это раз, а второе, чем больше мы будем их захватывать, тем больше будет это их обезоруживать. Вы понимаете, что все больше людей, семей будет попадать в России в ту ситуацию, когда будет понимать, что их родственники каким-то образом, которые не должны быть на территории Украины, потому что Путин заявлял всегда, что наших войск там нету, оказываются в плену у украинских войск. И это будет поднимать ситуацию, понимаете, любое общество, даже вот такое не очень... адекватное, как сейчас российское общество, оно устает от войны когда-нибудь. А вы понимаете, в чем справа? Вот мы с Тимуром Олевским спілкувалися телефоном сразу после того, как его отпустили в Тольятти. Угу. И он очень интересную вещь рассказал. Он сказал, что
він трошки пройшовся Тольятті і питав місцеве населення, чи вони взагалі в курсі про цих двох військовослужбовців, а в Тольятті про них не чули. Ну, тому що вони знаходяться в інформаційному вакуумі. Ну, вакуум інформаційний, який створений Російською Федерацією, можна прорвати тільки от так. Зараз, я думаю, якщо зараз Тимур пройдеться по Тольятті і поспрашує, вже багато будуть знати цю історію. Циганська почта буде працювати, да, от ці кухонні сплетні. Ну, так що, поэтому я еще раз говорю, это лучший способ прорвать эту информационную блокаду. Потому что мы знаем, что вот эти кухонные сплетни в России по сей день, да, популярны, и только через них можно распространять правдивую информацию. А ее можно распространять только в результате таких действий. Ну, тут ви, відповідаючи на попереднє запитання, згадували неодноразово вже Олега Кузьміних. Да. Командир 11-го батальйону 81-ї бригади. Є відео у нас, як його вітали в апараті президента, особисто президент України. Давайте подивимося, а далі хотілося б обговорити цю ситуацію. Добре. Товариш Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, подполковник Кузьміних з вашим указом прибув. Вітаю вас, пані Тетяно. Вітаю Юлію, вітаю Ірину. Дякую вам ще раз. Дуже приємно, вітаю. Ірочка, вітаю тебе, синочка. Хочу сказати, що вона вела дуже активну боротьбу і робила все, що можливо для того, щоб вас звільнити. Стукалась в ті двері, де могла. Для мене є принципово продемонструвати, що Україна своїх не залишає. І що ми щоденно боремося за звільнення, за життя кожного українського героя. І ми так будемо робити і в подальшому. Кожен буде повернутий. І ви є зразком не тільки для Ірочки, і не тільки для Юлі, і не тільки для дружини, для Тані, але й зразком для всіх українців, як треба себе тримати. Указом президента України за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня Кузьміних Олега Володимировича, підполковника, президент України Петро Порошенко. Служу українському народу. Дякую вам. Дякую. Як для мене, насправді, ця нагорода за мужність є одною з найвищих, але з самих почесних в Україні. Вона надається тим, хто сидить в штабах і робить все можливе для того, щоб українська армія, українські збройні сили були найкращими в світі. Ви знали, що він повернеться, правда? Вірили і молилися. Дякую. І от це головне. Головне, що ми всіх своїх захищаємо. Правильно? Так як батько всіх захищав, так і держава Україна захищає своїх героїв. І беремо з нього зразу. Я благодарен тем людям, которые вернули меня домой, в первую очередь, и тем людям, с которыми я выполнял боевые задачи. Потому что многих из тех людей просто уже нет живых. Я хочу сказать родителям их и женам. Это все не зря было. Любите свою родину. Любите свою страну. Она того стоит. Не падайте духом. И будьте всегда, и оставайтесь всегда верны своей присяге. Я переконаний, что не сидишь. Это правда с нами. Господь Бог с нами. Правда с нами. Что мы детей правильно, на правильных якостях. Дуже дякую. Спасибо.
От ці процеси зі звільнення українських військовополонених, вони повинні відбуватися так показово за участі президента? Пам'ятаєте, коли фігура дуже показательна. Президент... Ну, тут я просто згадую попередні якісь обміни, знаєте, там, коли, наприклад, військовослужбовців наших обмінювали там дуже велику кількість, президент їх аж прямо в аеропорту зустрічав з літака. Це хорошо. Ну, слушайте, ну, чи каждый це правильно? Воєнний, да, правильно. Каждый воєнний должен знати, що головнокомандуючий заботиться о судьбі кожного із них. Це правильно. Ну, конечно, нам может там что-то нравится, что-то не нравится, но Петр Алексеевич является главнокомандующим. И каждый военный должен знать, что он контролирует судьбу каждого. Понимаете, армия, есть две философии армии. Есть российская, бабы еще нарожают, называется эта философия. А есть такая западная философия, да, где спасти рядового Райана, да, условно. Так вот, если нами выбран путь идти по линии спасти рядового Райана, это абсолютно правильный путь. И это необходимо. Необходимо, чтобы он каждому из них жал руку, говорил, что мы там и так далее. Это важная вещь. Армия должна почувствовать, что она является лучшей частью этого общества. Иначе хорошую армию не построить. А того, есть у нас хорошая армия или нет, мы уже поняли, что зависит. Зависит все в стране. Це прості речі, це аксіоми. Тут, в принципі, певні процеси, які відбуваються, їх же ж помічають не тільки ми всередині помічаємо, а і супротивник так само помічає. Я абсолютно випадково сьогодні наштовхнувся, знаєте, на що? На інтерв'ю Ігоря Гіркіна, спілкувався там з одним телеканалом. Навіть не знаю, як він називається, але це абсолютно не суттєво. Так от Гіркін говорить, що Україна випереджає вже бойовиків в створенні боєздатної армії і через деякий час взагалі буде здатна протистояти Російській Федерації. Давайте послухаємо Гіркіна, удивляє. Давайте послухаємо Ігоря Івановича, прости господи, і далі будемо говорити. Так. І в принципі про таких от символічних офіцерів і бійців так само хотілося б поговорити. Є там один прецедент, який хочеться з вами обговорити. В Донецке, они нас перебежают в создание боеспособной армии, которую они уже через какое-то время, еще годик подождем, даже может быть меньше, они действительно будут способны воевать против России. Потому что это большая армия. Да, она будет рыхлая, она будет слабообученная, но это будет большая армия, настоящая. А, и причем уже имеющая боевой опыт. Значительное количество ее солдат будет иметь боевой опыт. Их можно называть пьяницами, их можно называть недисциплинированными. Но у нас в ЛДНР то же самое творится в ополчении. Я честно хочу сказать, что ну, то, что мне рассказывают о том, что стало там много трофейных пушек, очень много танков, очень много БМП. Но те же самые люди, которые мне это рассказывают, они во многом говорят, что уровень дисциплины по сравнению с тем, что был в славянской бригаде, он ниже плинтуса. То есть все пьют. Огромное развитие наркомании. Это правда. То есть мы, если все хотят увидеть лакированную картинку, ну, она не лакирована. Я как раз говорю о том, что рассказывают реальные добровольцы, участники боев, заслуженные, награжденные, получившие ранения, не какие-то отщепенцы, которых там ищут днем с огнем, чтобы наказать за преступление. Нет. Там Украина создает инструмент, возвращаясь к ней. Они сейчас приняли вот буквально в первом чтении, насколько я понимаю, черновик закона о военном положении. То есть именно этот закон позволит им в случае обострения боевых действий создать инструменты, которые позволят применять армию, во-первых, на основании закона, ввести военное судопроизводство, конфискации проводить в рамках закона, а не в рамках того, чего кому в голову взбрело каждому командиру на месте. Проводить мобилизации, проводить трудовую повинность. А в ЛДНР этого даже близко нет. Хотя в тех условиях, которые она существует, что вся практически территория, не практически, а вся территория обоих республик сейчас находится в прифронтовой зоне по нормам Второй мировой войны, 200-километровая линия за линией фронта. А там глубина фронта местами составляет 20-30 километров до границы с Россией. Там даже не пытаются это сделать. Там делают вид, что...
Трошки більше ми послухали Ігоря Івановича, ніж хотілося, ну так, так же вийшло. Так от Стрілков каже, що там нижче плінтуса дисципліна в ДНР, ЛНР так званих, от, і що там і алкоголізм, і наркоманія. Ну, перше запитання, про що це може свідчити, тому що він фігура все ж таки неоднозначна, він є колишнім вантажком славянського угрупування, та він в Слов'янську ж перебував. Мені хочеться спросити, Ігор Іванович Віркін там, або Стрілков, як його фамілія, непонятно настоящий. Он российскую армию видел? Он думает, что там очень на высоком уровне дисциплина? Ну, думаю, что бачил. Ну, думаю, что там нету. Ну, она, конечно, отличается по сравнению там, с ДНР, с ЛНР, наверное, она на высоком уровне, но вообще в принятом понимании армии, ну, это единственная армия на планете, наверное, ну, кроме еще там некоторых каких-то постсоветских армий, где существует дедовщина. Ну, вот мы можем посмотреть там образцы любой западной армии, понимания дедовщина нету такого в классическом понимании русской армии, да, и так далее. То есть понятно, что если мы сказали, да, что нами там выбран вектор строительства армии по натовскому образцу, и почему Гиркина удивляет, что украинская армия строится в разы быстрее, чем любая другая? Потому что мы живем в условиях войны, нам нужно побеждать. И мы начали понимать значимость и роль армии в современном обществе. І це тільки хорошо. Тут навіть не тільки роль армії, а в цілому, от ви самі ж казали, що у них філософія там баби ще народжуватимуть. А філософія ж Західної армії полягає в тому, що там найбільша цінність в армії це не є техніка, а це є військовослужбовець, да. Тому що він коштує дорожче. Слушай, я тобі краще розкажу, не тільки. Ну, у меня один из моих друзей, он был на тот момент полковником в грузинской армии, он был офицером по связи, когда операция в Ираке была, вот эта последняя, когда заходили в Ирак. И он был очень удивлен, когда там возле города Басра быстренько вырос командный пункт вместе там, ну, в том числе и столовая. И он говорит, ты знаешь, я был в полном шоке, когда зашел, на вторую, вот сегодня столовую построили, да, она зафункционировала, я зашел на второй день, а у них 12 сортов мороженого для солдат. В Ираке, где идет война. Ну вот, вот такая философия, да, лучше пострелять много снарядов по $1 000 000 сверхточных из самолетов, а потом запустить армию, чтобы она с минимальными потерями, потому что люди ценнее всего. Ну вот, да, вот такая философия. Знаєте, от ще ж вчора така штука сталася, в Волчевську загинув командир батальйону бойовиків «Привід», про мозгового мови йде. Подейкують, ну, в усякому разі в апараті президента, така позиція, що це поділ зон впливу, що мозговий там стояв якось окремо, що він більше боявся нападу якраз від бойовиків, що, ну, власне, боявся того, що і сталося. Вот. Можливо, ви щось трошки знаєте стосовно цієї ситуації? Ти знаєш, я, наверное, ще менше чого знаю. Для мене найважливіше, що внутрі них йдуть дуже нехороші процеси. Якщо ще ми маємо відношення до того, щоб ці процеси роздувати, і цей розлом між внутрішніми групіровками в ДНР і ЛНР становився ще більш жорстким, щоб вони ще більше друг друга перебивали, це буде тільки добре. А после того, когда там факт произошел и больше нету мозгового, там, почему это произошло, над этим думать – это задача специалистов. Ну, не общество, не моя, там, не людей. Я говорю, если наши спецслужбы имели отношение к тому, чтобы спровоцировать эту ситуацию, тогда мы молодцы. Вот это самое важное. Если мы когда-нибудь узнаем о том, что правда эту ситуацию спровоцировали наши спецслужбы, тільки респект і уваження тим людям, хто це зробив, таку спецоперацію. І знаєте, от в контексті реформування армії, взагалі конфлікту на Сході, дуже цікаву заяву зробив цього тижня прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк, десь впереддень свого дня народження, який він, до речі, на кордоні зустрів. Проєкт «Європейський вал» має ж бути закінчено до 2018 року. От. Але про іншу історію мова йде. Мова йде про те, що Україна нарешті вирішила і зробила такий вольовий крок і розірвала
всі відносини з Російською Федерацією у галузі військово-технічного співробітництва. Подождите, є ще більший рамочний договор, який це регулює. Об этом договорі ніхто не говорить. Є заява прем'єра, давайте її послухаємо. Хорошо. Щодо військово-технічного співробітництва з Російською Федерацією. Колись була така угода між Україною і Російською Федерацією. Вона була підписана 26 травня 1993 року про військово-технічне співробітництво. Кабінет міністрів України приймає рішення про припинення дії угоди про військово-технічне співробітництво між Україною і Російською Федерацією. Російська Федерація є державою-агресором, Російська Федерація незаконно анексувала Крим, Російська Федерація здійснила військову інтервенцію на територію Донецької і Луганської областей, Російська Федерація представляє небезпеку для української держави і для її територіальної цілісності. І тому угода про військово-технічне співробітництво з Росією розривається Кабінетом міністрів України. Такие неочекованные речи прозвучали. Вот честно, я смотрите, все эти договора, там еще много договоров там в плане экономики, торговли, еще чего-то, их очень много. Они все являются нижестоящими в рамках большого договора о партнерстве и сотрудничестве. Рамочный договор он называется. Так вот, этот рамочный договор существует. Если Арсений Петрович, правда, хочет что-то найти, можно в МИДе вытребовать вот этот рамочный договор и почитать, что там написано. Там написаны более такие, ну, общеполитические формулировки, но они есть. Можно взять и почитать. Я думаю, что если вы захотите, вы тоже его свободно найдете, хотя бы на том же сайте МИД Российской Федерации, потому что такие договора, они проходят ратификации парламентов потом. Обоих. І що, розрив співробітництва в галузі ВТС нічого не значить, хочете сказати? Є великий рамочний договор, який регулює всі ці речі. А чому тоді військові експерти? Вони просто розірвали договор там о передвиженні вот этих грузов в Молдову, да, вот это был важный договор в Приднестровье. Еще что-то, ну еще раз говорю, все эти договора заключаются на базе вот этого большого рамочного договора. Тобто, поки рамкова угода існує дійсно, до того це піар-ходи. Ну, я так восприймаю їх. Ми ж розуміємо, що в воєнній сфері ми не співпрацювали з Росією в останнє час. І ти це розумієш. А от що ми співпрацюємо, там ми не трогаємо. Ще раз говорю, візьміть великий рамочний договор і почитайте. Обов'язково додатки, наскільки я розумію. А це все, от це додатки. Їх дуже багато, цих додатків. Можна зайти на сайт МІДа Російської Федерації, я думаю, ти там швидко це знайдеш. Я зараз поки пошукаю, і ще одна заява пролунала цього тижня, цього разу від Олександра Турчинова стосовно можливості розміщення в Україні систем протиракетної оборони. Ви, як людина знайома, в принципі, з політиком американським, як оцінюєте вірогідність взагалі такого розвитку? Це бажання, це добре, що такі бажання у нас є, мабуть. Сейчас никто этого делать не будет. И еще раз говорю, Украина далеко не готова. Размещение систем ПРО – это отдельная история, касающаяся двухстороннего сотрудничества не с НАТО, а с Соединенными Штатами. Это их системы раннего оповещения. Тем более в этой ситуации так Россию драконить сейчас никто не будет. Вот. И, конечно, может быть, такое время придет, но это... Ну тоже, ну наши политики, многие, наверное, утром просыпаются и думают, что бы нам такое сказать, чтобы все нам похлопали. Тобто нічого такого, в принципі, найближчим часом не відбуватиметься? Ні, ну слушайте, в ближайшее час, я думаю, то, що ми будемо мати, будуть усилено підготовлювати кадри, будуть понемножку нам давати гроші на реформування військових частей, на реформування там родів військ, на приобретення якоїсь нової техніки, сучасної, більш... на то, чтобы поменять философию, суть саму армии, да, тактику, стратегию ведения боевых действий и все остальное. Но мы в этом отстаем, явно отстаем. Еще, знаете, очень важный момент, это тоже в Грузии было, вот когда мы начинали там реформировать какую-нибудь военную часть, нам первые условия, которые ставили, всегда говорили, ребята, а попытайтесь перестроить казармы. Вот таких казарм, как у вас есть, а у нас были абсолютно советские казармы такие же, их существовать не должно. Должна быть комната,
на два солдата с душевой, с ванной, с туалетом. Это для строковиков, чи для контрактников, чи для всех? Для всех. Ну, нету такого, ну, в Грузии, во-первых, уже нету срочников давно, есть только контрактники. Но я думаю, что и Украина понемножку придет к тому, чтобы иметь контрактную армию. Армия не должна быть большой, она должна быть очень мобильной и очень профессиональной. То есть там история вся показывает, что контрактная армия все равно самая эффективная, что есть. И по факту мы наблюдаем, что Россия тоже понемножку уходит в сторону контрактной армии. У них все больше и больше вот этих контрактных частей. У них призывники в основном это, чтобы заборы покрасить, траву посадить. Остаются. Ну, в принципі, на цій темі, я думаю, що поки що поставимо крапку. Я думаю, що повернемося до неї ще не один раз, там, де в наступні неділі, які будуть. Перенесемося трошки в Київ. Є кілька подій, які відбулися в столиці цього тижня, про які не можна не згадати. Ну, перш за все, хотілося б згадати про фінансовий майдан, так званий, який відбувся. Щоб коли близько 500 активістів цього тижня зібралися перед Верховною Радою, там навіть палили шини, викликали до себе Кубіва, але чомусь не Кубіва, а Кубова. І взагалі там досить така історія комічна вийшла. У нас Андрій Баштовий побував на цій події, так що давайте подивимося. Власне, бачимо зараз на... Ну, ми на своєму екрані бачимо, ви, глядачі, бачите на своїх. Ще раз нагадаю, близько 500 активістів Фінмайдану, що вимагали реструктуризації валютних боргів, намагалися штурмувати будівлю Верховної Ради. Протестувальники погрожували перекрити не тільки урядовий квартал, а й інші центральні вулиці Києва. Правоохоронці намагалися відтіснити людей. Як повідомляли кореспонденти громадського, зокрема Наталія Тарасовська, активісти палили шини під будівлею ВРУ, бачили ми цю картинку. До присутніх виходили народні депутати, серед яких і Борислав Береза, і Володимир Парасюк. Кореспондентка наша відзначила тоді, що запалювати шини люди почали, коли дізналися, що законопроект щодо реструктуризації валютних боргів направили на третє читання, сприйнявши це як поразку. За повідомленнями МВС в місті Києві, зараз біля Верховної Ради, ну, на той момент біля Верховної Ради все вгамувалося досить швидко, мітингувальники розійшлися, двоє людей з опіками були, звернулися до лікарні. От, а деяким мітингуючим надавали медичну допомогу прямо на місці події. От як це відбувалося, зараз бачимо з вами. Тут питання досить просте. Чому люди, які, маючи заробітну плату у гривнях, беруть кредит у доларах, а потім вимагають його кредит реструктуризувати? Мені цікава ваша думка просто. Ви ж людина... Ну, тому що, смотрите, в момент, коли вони брали цей кредит, воно було більш-менш стабільне, і процентна ставка по долару була менше, ніж по гривні. Ми знаємо, так? Ну, це ж люди, будь-яка людина, яка бере собі валютний кредит, розуміє, що це щось, рулетка, ну, щось типу лотереї. Да. А, навіть російська рулетка, да, вважаєте. Ну, звісно, ну, якщо у тебе вот такий скачок курсу, ну, от, форс-мажор, почалась в країні війна, да, підскочив курс до небувалих масштабів. Процентна ставка, навіть, ну, розумієш, їх обманули, ну, от, смотри, якщо, допустим, ти брав кредит в доларах, там була, по-моєму, 11% на іпотеку, процентна ставка, 11-11,5. Ну, близько 12. А якщо ти брав в гривнях, да, там було порядком 17-19, от в цих масштабах. Тобто вони вирішили, що ми його тут сократимо, от це, і так буде дешевле. Оказалось, дороже. А банк, ну, понимаешь, ну, тоже, вот ты приходишь в коммерческий банк, берешь деньги, я вот этого не понимаю, ты берешь в долларах эти деньги, в валюте. Причем тут гривна, он вообще не знает, как выглядит эта гривна, если у вас договоренность выдать кредит в валюте. Ты забрал доллары, он говорит, а давай я тебе верну, но давай не деньгами, а чем-нибудь ненужным, допустим, вот цветочными горшками. Банк не может заниматься, к сожалению, ничьими проблемами. Мы имеем уже налицо какие-то пробуксовки банковской системы украинской.
А если мы будем еще и таким образом банки добивать, там, конечно, сейчас найдутся, которые расскажут рефинансирование, еще что-то. Ну, ребята, нельзя все превращать в пассив. Иначе экономики не будет совсем. Окей, что в этой ситуации должны сделать банки, на вашу думку? И что... Ну, банки, и наверное, держава. Должны пойти на какую-то реструктуризацию, а государство должно там какой-то фонд выделить и попытаться найти формулу, согласно которой будут и волки сыты, и овцы целы. Потому а держава? Государство должно выступать арбитром между этими людьми и банками. Ну, формула должна быть найдена. Ну, вроде бы ищут формулу, но я вот не понимаю, просто... Все вот эти какие-то акции по Украине, по Киеву, они вдруг почему-то обостряются в один момент. Знаете, это как кто-то дергает за ниточку, когда говорит, что по всем фронтам все должно обостриться. Меня вот это больше всего смущает. А то, что там кто-то борется за свои права, ну, борются. Ну, тут еще такое питание возникает, что там же не все, в принципе, є вкладниками банковскими. Там видно по цим людям? Некоторые банки видели только издали. Внутрь даже не заходили. Я думаю, что многие из них банк и банку трехлитровую путают друг с другом. Так невже ті люди, які прийшли туди, дійсно вкладники, не розуміють, що поруч із ними стоять не зовсім чесні люди на руку? А знаєте, коли треба добитися цілі, тоді не дуже звертаєш на це увагу. Ну и людей это психологически чисто. Если у кого-то есть какая-то психологическая проблема, это психологическая проблема там многих людей. Когда ему начинают рассказывать историю, даже если она неправдивая, он не обращает внимания на детали и принимает ее как чистую монету, потому что ну, это вот собрат по несчастью. У нас взагалі дуже розвинулися зараз ці схеми, коли використовуються оці наймані працівники, будемо називати їх так, ну там можна як завгодно. Не тільки, ну ці віддільно є ось ця частина з найомними людьми, і ще на емоціях людей грають, зараз у людей все обострено. Так, але от якраз використання цих найманих працівників здобуло поширення, їх там умовно там називають тітушками, не тітушки, неважливо, як там їх називати, вони є. Їх використовують не тільки там під час якихось заворушень біля апарату президента, там чи біля Верховної Ради. Дуже проблемне питання зараз із забудовами постає, і чомусь знову осокорки. Ну, саме от найбільш активно розвиваються зараз осокорки. У кого-то із політичних партій видно сильна організація на самом деле. Я не знаю, про які політичні партії йде мова, от на цьому тижні на осокорках дуже не така, ну, ситуація негарна, називаємо це так, сталася. Були там і молодики спортивної статури, і співробітники Міністерства внутрішніх справ, і дійсно місцеві мешканці, які прийшли протестувати проти забудови в черговий раз. Цього разу мова йде про забудовника торгівельно-розважального центру «Le Boulevard» або «Boulevard». Бульвар. Не, бульвар. Ну, бульвар, так, умовно. Інтереси забудовника представляли, як передавав наш журналіст, молодики спортивної статури в камуфляжі з білими пов'язками на рукавах. У нас є довгий сюжет достатньо від Нікіти Мікензіна. Давайте його подивимося, щоб глядачі знали, про що ми говоримо, і самим нагадати собі, що ж відбувалося. Хорошо. Мэр города сказал, что если он сюда приедет увидеть балаклавы, он их будет засовывать в одно место. Какой диалог может быть? Это не по нормам поставлено. Это нарушение. Здесь что должно быть? По генеральному плану здесь идет зеленая зона. О, как о, молодцы, как быстро, как быстро. А теперь вверх, вверх, а теперь вверх. Чтоб их не это, не пробили. Следующий конфигурация. Лена! Какой фараон мусор пока еще не видит? Пацаны, вы ходите, охранят 400. Thank you.
Чого ви стоїте? Там б'ють людей. Чого ви стоїте? Хто ви такі взагалі? Люди. Там порушують правопорядок. А ви тільки що робили? Так а чого ви тут стоїте? Там б'ють людей. Де там міліція? Де там міліція? Хто ті люди? Хто буде розбиратися? Порядок. За вас відбувається бій. Так що охороняють? Ви бачите, подівали форму, так хай самі беруть та й охороняють. Що вони? Повиходили, щось кажуть. Тобто, от хай йдуть, вони тут ходять, хай йдуть та й охороняють. Ви ж, нема вопросу, відійдіть. Скажи сумно. Да, що? Є запитання до мене? Yes. У мене є до вас запитання. Чого ви стоїте, нічого не робите? Там б'ють людей. Там немає зараз міліції. Там зараз б'ються просто люди. Порушують правопорядок. А ви просто стоїте? Що стовпи витягували, вони що робили? Це є правопорушення, а то, що там людей ганяють і б'ють, то що означає? А ці люди, як тільки що стовпи витягували, це що вони робили? Це вони... Чекайте, що, ви вважаєте, що б'ють людей, це не так важливо, як те, що дістають якісь стовпи? Так. Ну вы же милиция, ну сними их улыбку, вот милиция, вот правонарушение. Чего вы стоите, скажите? Чего ждете? За детей не стыдно, за совесть свою, нет? Да там не совесть, они за гроши тоже стоят, им стали, да заплатили, чтобы забор цей охраняли. А там хай людей убивают, им все равно, блин. Арестуйте, уродов! Что? Что вы творите? Вот еще были затримать. Что вы делаете? Вы же обещали, что люди в масках будут арестованы! Что это такое? Дай милицию! Что вы делаете для людей? Кто вам дал такое право? Они нападают на медиков! Почему не делаете? Вон ребята бегут. Стоите, ловите. Давайте, вот, команда. Полиция реагирует на бейку. Зараз все, чекайте, мы тут кидаем. Она не реагировала. 15 минут. Ну, мешайте, я с журналистами общаюсь. Так я тоже. Так, тихо, комментар. Сюди, кажи. Значит, комментар. В данном разе есть будівництво, есть охрана, нанята будівельником. Значит, охороняет это помещение. Милиция тут для охраны громадського порядка. Вы видите, что с той стороны... С той стороны цей... Не кричи на мене, не кричіть на мене. Ви чого кричите? Ми бачимо, як... Тому що ви не здійснюєте! Тому міліція... А тому і на вас кричать! Чому міліція так зганьбилася? Ви відмовляєте? Так, шановний, можна заяву написати? Руси не збій, як ви написали? А вы порядок будете наводить? Уберись, пожалуйста. Все. Так что, все? Нет, не все. Это нормально получается. Взяли из толпы, вытянули и пошли. То их не метод. А вы ни хера не делаете. Это все нормально. Нет.
Вам заплатили за охорону, чи що? Завтра на сесію Київради я буду подавати пропозицію скасування виділення цієї земельної ділянки, розірвання договору цієї земельної ділянки і надання цієї земельної ділянки статусу скверу. Дав завдання Зеленбуду привести відповідний вигляд цю територію, завести чорнозем, посіяти траву, посіяти дерев'я. Отже, бачимо, що київський міський голова Віталій Кличко пообіцяв вирішити проблему зі скандальною забудовою, пообіцяв там розбити сквер в тому місці. Чесно скажу, перше запитання постійно виникає, чому рано чи пізно якось знаходяться якісь контакти з певною партією у забудовників. Друге запитання, чому це постійно лівий берег, Осокорки, Труханів острів. Якось воно всюди тітушки, так звані, грають певну роль. І всюди міліція не знаходить, скажімо так, інструментів для вирішення конфліктної ситуації.
Ну, скажем так, во-первых, в политической партии находятся застройщики, потому что мы знаем, что заниматься политикой в нашей стране требует денег. Понятно, почему они там находятся. Это первый момент. Второй момент. Естественно, когда все приблизительно знают, кому принадлежит стройка, и когда начинается вот эта обостренная внутриполитическая борьба, понятно, выискивают именно эти стройки. Потому что в ситуации со Сокарками, давайте честно скажем, там не было никаких зеленых зон, ничего. Просто хорошо подогрели эту ситуацию. Потому что там с другой стороны этой развязки уже построен торговый центр. И Сокарки являются таким спальным районом. На самом деле, чем больше там будет развиваться инфраструктура, тем, наверное, лучше. А скверы, там есть другие места для скверов. Ну, я так на эту ситуацию смотрю очень по-своему, потому что я знаю точно, что вот эти все истории, да, они очень сильно распугивают инвесторов. Потому что инвестиции в основном там для начала идут в инфраструктурные проекты. Никто же не будет сразу технологии нам привозить, еще что-то. Сначала будут там вкладываться в инфраструктуру. А так как девелоперы иностранные видят, что происходит, что ни одно решение органов государственной власти могут оспорить вот таким способом, как оспаривают, и нету там никакого пути законного дойти до чего-то, если вдруг ты кому-то не понравишься или что-то кому-то не понравится, это может привести вот к таким вещам, это их пугает. Они не будут вкладываться никогда в такие регионы. Ну, крім того, що це відлякує інвесторів, це і тримає ще й в напрузі депутатів Київради, яка... Не тільки. Я думаю, що це держить напряження в определеному і городську адміністрацію, і мера міста. Тому що, ну, ще раз говорю, ну, в случае з Сокарками, там, ну да, є якісь проблемні стройки, там, ще щось. В случае со Сокарками эта тема высосана из пальца, давайте честно говорить. Так, и это, в принципе, было досить яскраво видно, когда вирішувалося за це питання в Київраді. Тоді рішення відклали на тиждень із забудовою. Ну, з рішення з цієї проблемної ситуації. І там, в принципі, зібралися дві акції. Одна акція була зібрана під прапорами «Свободи», а друга акція була така різношерстна, там були і типу будівельники з профсоюзів. І... Потім що мафовики були в тому числі. Так, так, так. Гучно відстоювали будівництво ТРЦ і пенсіонерки. В принципі, в нас є це відео, давайте його покажемо просто фоном для глядачів, щоб вони розуміли, про що ми говоримо. Так, от ви бачите цю картинку на своїх екранах. На плакатах, які видали якраз пенсіонеркам, однаковим шрифтом було написано, що забудова дає робочі місця і добробут киянам, як це не дивно. І те, що на мітинг приїхали не за власною ініціативою, а на прохання забудовника, не особливо приховували ті люди, які прийшли. Представник забудовника, здаватися, теж не був налаштований. Речник ТОВ «Скайбут», от якраз от забудовника, Олексій Набожняк, заявляв, що в разі розірвання договору рішення оскаржуватимуть вони у суді і наполягав, що всі документи в забудовнику відповідають закону. Відтак, проєкт рішення щодо розірвання договору з «Скайбутом» Київрада розгляне на наступному пленарному засіданні, розглянуть вони його 28 травня. За словами голови земельної комісії Володимира Прокопєва, це єдиний законний шлях, бо в іншому разі забудовник матиме підстави оскаржити розірвання договору в суді. Забудова на Сокарках не єдина. В високому разі Василь Гацько, депутат від Демальянцева, про це нам розказав, що в Києві нині взагалі в цілому близько 40 самобудов і близько 100 об'єктів, де є проблеми з документацією. Тобто настільки масово це проблема. Давайте так. В Україні створена така система, що завжди є проблема з документацією. Ми це знаємо. Да? Получити всі розрішення майже невозможно. Ну, от така система. Знаете, вот там на Сокарках, когда происходила история, там говорили там, о каком-то сквере, парке и так далее. А проще было бы этой общественности, если она правда хочет там развивать на Сокарках что-то нормальное, сесть и с тем же застройщиком договориться. Вон там есть рядом озеро как раз от этого места.
где там то трупы всплывают, то еще что-то, договориться о том, чтобы облагородить эту территорию, чтобы человек вложил деньги в это, да, свои, сделать там какую-то зону отдыха рядом, недалеко. И чтобы это было там, если вы очень любите свой район и свой город, чтобы это там работало для этого города. А там, где вот это происходит, там это развязка. Как развязка, станция метро, там подземки, еще что-то. Я не совсем понимаю, когда там что-то пытаются объяснять. Там понятно, что некоторые политические силы дальше пытаются свои дивиденды иметь на этом. Ну, раз там есть какое-то... Так які дивіденди вони можуть з цього отримати? Просто ну, всі готуються к виборам. Просто чорний піар проти по якоїсь да, політичної потом, сили. Да, конечно. Ну а для того, щоб потім по факту вже от ми знаємо, що вибори приближаються, там місцевий совет. І далі попитатися там розказати людям того району, там тут же кожен голос важить. Розказати, що от ми з вами боролись, рвати на себе рубашку, а потім ви ж розумієте, що далі, знаєте, я вам розкажу хороший случай. Коли Черновецький йшов на мера, посольство Грузії строїло резиденцію на улице Гончара, 22. Леонид Михайлович приезжал, рвал на себе тельняшку, кричал людям, да я не дам тут никому построить, вы только меня поддержите. У него на этой улице был почти 100% показатель, за него проголосовали все. Но как только он стал мэром, он сказал, извините, у нас международное соглашение, мы не можем его нарушать, этот дом построен. Можете поехать даже посмотреть на него. Тобто, якщо я правильно вас зрозумів, то у нас проблеми із забудовниками закінчаться рівно зразу після місцевих виборів. Да. Як рукою зніме? Гадалки не ходіть. Ну, я думаю, що тут вже далі нема що обговорювати. На сам кінець я не міг не згадати про цю тему. Я думаю, що ви так само вчора дивилися Євробачення. Коротко для тих, хто пропустив, тут Андрій Баштуєв у Фейсбуку в нас зібрав реакцію соціальних мереж на те, як це відбувалося. Це у нас представниця Російської Федерації. Ну, звісно, що це все там багато фотожаб буде, смішних, цікавих. Тут, наприклад, запропонували свій варіант трактування виступу одного з учасників, що закосплеїв Шкіряка в Катманду. Так, Гагаріна зобразила кримську медузу, а 5 чоловік із її групи, всіх віддихаючих в Криму тим літом. Ну, бачите, досить так оригінально. Це білоруси, до речі, відреагували. Странно, що Росія відправила Поліну Гагаріну, а не гуманітарний конвой. Такі заполітизована трошки реакція. Ні, ну правда, якщо в фіналі номера Гагаріна на Євровидінні із торта появиться мозговий, то буде прекрасно. Ну, це така чернушка трошки. Гагаріна вийшла без георгіївської ленточки. Просіть політичного убежища, Поліна. Що у нас ще є? Євровидіння 2015 дозволило росіянам немного відвлечься від розпаду України і краху Сполучених Штатів Америки. Неофіційний твіттер Мідного Росі. Ну, звісно, що це там фейкова сторінка, і що вони просто сміються над тим всім. Ну, це поціновувачі Ігор Престолів зацінять цей картиночку «Кхалісі, мать драконов». Це, здається, це ж від Грузії, від далі, Грузії та, конкурсантка. Путін на Євровидіння забив би 8 шайб. Тоже непогано. Или сделал бы 2 броска через бедро. Або так, або 2 китки через бедро. Певица из Словении выступает в наушниках, чтобы не слышать своего голоса. Ну, это снова белорусы. Так, мозгового убили, чтобы отвлечь украинцев от Евровидения. Сьогодні вечором на російському телевіденні буде проходити пропаганда «Самі знаєте чого». Оце, до речі, мені подобається цей аккаунт, це фейковий Мідраїсі, він називається. Да, он, дядюшка Шу і Уси Піскова. От це 3 лучших аккаунта. Да. Жовто-плакитні наші прапори. Ну, ви ж бачили, та, що перемогла. Не могла не перемогти країна з таким... З такими кольорами. Так, це ми вже бачили. Це з одного боку смішно, а тут хотілося б відзначити інше, як росіяни реагували на голосування від деяких країн. Особливо, коли проголосували не за них, і вони дуже так... Мені хтось відео прислав, коли Грузія об'являла там 3 очка, 4, 5 очків далі.
России, там матюки стоят такі із російського лагеря. А от що відбувається? Може ви мені поясните? От російська збірна з хокею на минулому тижні програла Канаді. Там минули чи позаминули, я точно не пам'ятаю, тому що я трошки хокеєм мало цікавлюся. По-моєму, пару неділь назад, да. Так, не так важливо. Вони пішли з нагородження, вони не стали підтримувати канадців, тиснути їм руку. Ну, залишилося лише ті хокеїсти російські, які грають в НХЛ або десь на заході. Тут така реакція росіян на Євробачення. І з іншого боку, вони говорять про там скрепи, православний мір і таке інше. Дисонанс суспільний назріває. А ви взагалі дивилися Євробачення? Ні. Ні, не дивилися? Просто знаю о результатах. А фаворити у вас були якісь там? Ні, ну слушайте, це конкурс домохозяйок, його смотреть нельзя. Я даже, в принципі, знаю хорошо, як це працює. Об'ясню, чому. Я там знаю, які були результати по голосуванню. От, допустим, дуже велика діаспора армян в Грузії, азербайджанців, да, багато живе. Соответственно, там вищі бали від Грузії отримали Армінія і Азербайджан. І це не удивляє. Ну, это вот так по такому принципу работает. Кто-то там удивился, что высокий балл Россия получила от Германии. Ну, там же столько русских живет. Вы же понимаете, что они в это время там все слали смски и звонили на эти номера. И так далее. Вот там черногорцы, допустим, отдали сербам первое место. Сербы отдали черногорцам. Там от датчан первое место шведам тоже не должно удивлять. Ну, соседние страны. И так далее. Но это ж все. Ну это не те вещи, которые... Ну, такой конкурс домохозяек. Вот домохозяйка там. А по голосованию, по факту, там очень важно, у кого какая диаспора. Диаспоры готовятся к этому. Там. Наши должны победить. Окей. Ну, про це поговорили. І традиційне запитання, чого чекати від наступного тижня. В цілому, в принципі, певні там віщування з минулого тижня вони справдилися, так? Тобто ми побачили, що в зоні проведення терористичної операції немає як такого там дуже як такої дуже великої ескалації, але певні події все ж таки відбулися. Ні, ескалація є, тут... вона є по всій лінії фронту. Давайте так скажемо, що это пока такие пристрелочные бои, да, я думаю, что будет активизирована работа в рамках Минского формата. Мы, как видим, она активизируется и будет нарастать. В то же время, там, думаю, что обострение ситуации будет и, опять же, на Востоке, то есть она понемножку, эта ситуация, то есть там, если условно брать 2 недели назад, сейчас она хуже, чем была 2 недели назад, а если брать там месяц назад, сейчас она еще хуже. Вот, то есть я думаю, что опять будет нарастание, потому что где-то кто-то уже и градом стреляет в нашу сторону, кто-то из танков решил пострелять и так далее. Вот, и думаю, что понемножку будет также нарастать вот эта повестка дня местных выборов. Вот мы сейчас увидим понемножку активизацию всех политических сил в разрезе местных выборов. Вот это 3 вещи будут, которые будут основными. То есть Минский формат... ситуация с боевыми действиями на востоке страны и местные выборы. И местные выборы. Вот такие 3 тези, три теми будемо відслідковувати наступного тижня, їх імовірно і обговоримо за тиждень. Сергій Мельничук мене звати, бачу, Корчалава з нами провів цей недільний вечір.